У Литві відбувся військовий парад до Дня Збройних сил, у якому взяли участь бронетехніка союзників НАТО, повідомляє видання Альритас. Спеціальні заходи відзначення включали в себе участь президента Литви Дітана Санаусади, командувача збройних сил Вальдемара Рубшіса та міністра оборони Арвідаса Анушаускаса. На параді були присутні й інші високопосадовці, такі як командувачі армії Естонії. Латвії та Німеччини, а також представники північно-східного багатонаціонального корпусу НАТО. Президент Науседа підкреслив важливість готовності військ до викликів та подякував солдатам НАТО за їхню службу в Литві. Він також зазначив, що парад є проявом підтримки України в боротьбі проти російської агресії. Командувач Збройних сил Литви Вальдемара Срубші заявив, що армія готова реагувати на будь-яку загрозу, а союзні солдати та техніка забезпечать відповідь на будь-яку агресію проти країни. Під час параду понад 1400 військових з 19 країн, включаючи солдат з передової бойової групи НАТО, пройшли проспектом Конституції у вільнюсі, несучи історичні та національні прапори Литви та союзників.